Слава нації, пані та панове! Тема сьогоднішньої розмови – освітня. Я, до речі, дуже вам дякую за те, що ви так активно дивитеся наше відео про НУШ, про знищення середньої освіти. Дякую вам за ваші коментарі, дякую за співзвучність думок, але ж ви розумієте, цього все-таки замало, бо наше найважливіше завдання – це кардинально змінити владу не лише в освітній системі, а владу взагалі в країні, яка врешті-решт має стати націй-центричною. Тому не забудьте, будь ласка, підписати петицію про усунення міністра освіти з посади, міністра лісового. Ця петиція, поклик на цю петицію є в мене на телеграм-каналі і у Фейсбуці. Я не можу сказати, що я сповна погоджуюся із змістом цієї петиції, але я сповна погоджуюся з тим, що цього чоловіка треба негайно відправляти у відставку. Ну, він абсолютно і повністю провалив вступну кампанію 2024, а про все решту і не доводиться говорити. Ми записали з вами щонайменше 7 відео про те, хто такий товариш лісовий. Але сьогодні ми поговоримо з вами про освітні заклади в Європі і в Америці, до яких наша молодь так прагне, і не тільки молодь, а батьки, думаючи про те, що якщо вони відправлять своїх дітей вчитися за кордон, то ці діти здобудуть рай небачений і нечуваний. Це одна із найбільших облуд і помилок, як і найбільшою облудою є те, що хтось нас десь чекає. Знаєте, я згадала мимоволі думку пана Дудаєва, який казав, ви можете виїхати за кордон, ви можете знайти там для себе дуже добру роботу, ви можете навіть знайти там для себе адекватні середовища, ви можете заробляти непогані гроші, ви можете на ці непогані гроші подорожувати тими країнами, але обов'язково настане у вашому житті за кордоном такий момент, що хтось вам злегка скаже, ви чужий. Тому вас зрозуміють тільки свої. Навіть якщо ці свої далекі від досконалості, але вони свої. Це так, як родина. Хоч скільки ви будете подорожувати, хоч як вам хочеться ходити в гості, але ви є нормальною людиною тоді, коли вас тягне додому. Даруйте за цей ліричний відступ, але в інформаційному просторі гуляє інфа. Якщо вона помилкова, я буду дуже щаслива. Але якщо вона не помилкова, то ми понад то маємо звернути на неї увагу. Що начебто 60 університетів Європи і Сполучених Штатів Америки звернулися до НАТО з вимогою жодною мірою не допустити до вступу України в НАТО. На жаль, то джерело, з якого я брала цю інформацію, а саме Guardian, не вказує, які це університети Європи і Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що рано чи пізно ми про це з вами довідаємося і це проаналізуємо. І про це має дізнатися якомога більша кількість українців, які хочуть відправляти в університети ті, які проти того, щоб Україна вступала в НАТО, своїх дітей. Бо якщо університети проти того, щоб Україна вступала в НАТО, то ці університети за військового злочинця, тирана Путіна. Вони за того, який вбиває українців уже 10 років. Вони за того, який ракетами влучає у дитячі лікарні, школи, дитячі садочки. Університети за. Не країни, які ми добре вже знаємо, що вони працюють з Путіним на зразок Північна Корея, на зразок Китай, на зразок Іран. До речі, цікава інформація, що опозиція Ірану у своїх основних засобах масової інформації, які мають дуже широкий вихід на широку публіку, винятково в негативному світлі для Московії, висвітлювала ці страшні удари по Києву, які нещодавно сталися. Що це означає? Це означає, що наша влада
А зокрема, її закордонні відомства мають максимально співпрацювати з опозиційними середовищами у цій країні, яка не хоче, аби її країна йшла шляхом тиранів, деспотів і кровожерів. Отже, якщо 60 університетів Європи і Америки проти того, щоб Україна вступала в НАТО, то ті 60 університетів Європи і Америки за Путіна і за те, що було зреалізовано сценарій путінського миру. А сценарій путінського миру дуже простий. Двома словами. Це капітуляція України. Це знищення України як держави дотла. Це повний і абсолютний геноцид. Отже, саме на таких позиціях тоді стоять 60 університетів. Наголошую, це не країни, які творять коаліцію зі злочинцем, міжнародним злочинцем, проти якого відкрито кримінальне провадження, як проти військового злочинця. Це так звана інтелектуальна еліта, на яку задивляється наша молодь і інші люди, які все шукають добра за межами своєї держави. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати братерства братнього, каже Великий Шевченко. Очевидно, вони не здатні пізнати тих шевченкових істин. Яка мотивація від тих університетів, тої інтелектуальної еліти, яку ми чомусь вважаємо за кращу, ніж наша інтелектуальна еліта? А у нас така є. Тільки це не означає, що вона працює і зосереджена в університетах. Вона просто є і бореться. Її є значно менше. Її не показують по телевізору, але вона є. Бо якщо її не було, якщо б її не було, України би не було. Отже, яка у них мотивація? Цитую. Аналізуємо разом з вами. Ви у коментарях. Я маю честь ділитися своїми думками з вами. Якби Україна приєдналася до НАТО, Росія мала б підстави сумніватися в достовірності гарантій безпеки НАТО. Ви зрозуміли це речення? Я не зрозуміла. Так можуть висловлюватися лише ідіоти. І я не вважаю, що це хибний переклад. Я вважаю, що це хибне, збочене мислення представників тих університетських спільнот. І отримала б можливість перевірити та потенційно розірвати альянс. Я нічого не зрозуміла, крім одного, що вони на боці Путіна і проти України. Результатом може бути пряма війна між НАТО і Росією або розпад самого НАТО. Не сумніваюся в тому, що в НАТО завжди будуть країни-прогресисти, тобто ті, які розуміють, що треба провадити жорстку мілітарну політику з Московією. Бо якщо ми і далі будемо умиротворювати Москву, то це буде те саме, що колись Чемберлен умиротворював Гітлера. Умиротворив Чемберлен Гітлера. І якщо би Великобританія пішла шляхом Чемберлена, то тоді Гітлер би захопив Великобританію. Натомість Великобританія пішла шляхом Черчилля. Що потім Великобританія зробила з Черчиллем, ми знаємо. Але повертаюся до листа. Вступ України до Альянсу міг би утримати Російську Федерацію від повторного вторгнення, є видаванням бажаного за дійсне. Тобто, якщо Україна би вступила до Альянсу, як ми з вами бажаємо і хочемо, так, то це насправді хибний крок, бо ми видаємо бажане за дійсне, бо це би не розв'язало питання війни Московії проти України. Я не пам'ятаю, хто це з мудрих людей сказав, але війну в Україні можна було би закінчити за одну мить. І ця одна мить називалася би вступом України в НАТО. Це справді так. Бо ж не почала Московія війни проти Фінляндії і проти Швеції, які вступили в НАТО. Що скажуть ці видатні інтелектуали на це? І Швеція, і Фінляндія категорично не хотіли приєднуватися до НАТО у час його створення, себто 75 років тому. 75 років тому народи тих країн думали над тим, чи їм потрібно це НАТО. І тільки тоді, коли Московія почала війну проти України, ці держави вступили в НАТО. Чи почала Московія війну проти тих держав? Ні, не почала. Чому? Тому що Московія зважає тільки на силу.
Натомість, що пропонують нам так звані інтелектуали? Вони пропонують нам, аби Україна завжди залишалася слабкою країною, якою будь-хто міг би маніпулювати як завгодно. А наша, а так звана інтелектуальна еліта преспокійно запивала би кров українських дітей їхньою густою кавою. Далі. Рух України до членства в Альянсі може погіршити проблему, перетворивши Україну на місце тривалого протистояння між двома провідними ядерними державами світу та підігравши наративу Володимира Путіна про те, що він воює в Україні із Заходом, а не з народом України. У нас нема народу України. У нас є український народ, шановні інтелектуали. В лапках, шановні. Я впевнена, що переклад правильний. Що в англійському варіанті звучало би саме народ України. Це, власне, те, що нам намагаються накинути. Ні, в нас український народ в основі з етнонацією. Це найважливіше. Нам вже створили церкву, яка називається ПЦУ, Православна церква України, відірвавши Українську православну церкву в діаспорі від матерної землі і створивши там велику проблему. Прийняття України знизило б безпеку Сполучених Штатів і союзників по НАТО, створивши значний ризик для всіх. Дійсно, нехай гинуть тільки українці, нехай спокійно крокодил пожирає свою жертву, а ми, великі інтелектуали з європейсько-американських університетів, будемо за тим спостерігати. Про мораль тут не йдеться, шановне панство, тут навіть не йдеться про цинізм. Тут йдеться про те, що на інтелектуальних елітах таких університетів можна ставити велику крапку, тому що це страшніше, ніж дно. Тепер уявіть собі, що ці істоти заходять до молодих людей і формують їм саме таку свідомість, коли сильніший може приспокійно пожирати слабшого. Тобто, коли ці так звані інтелектуальні еліти пропонують в інтелектуальній царині соціальний дарвінізм. Соціальний дарвінізм і вкрай небезпечну річ, яку свого часу Степан Бандера назвав соціальним релятивізмом. Коли свою вигоду і свій спокій, і свій мир ти можеш виправдати будь-якими втратами свого сусіда. Тобто з твоїм сусідом можуть робити все, що завгодно, аби лиш тобі було добре. Це називається кінець людства. І якщо про це говорять університетські спільноти, то нехай Бог боронить, аби ми з вами мали можливості з такими університетами спілкуватися і працювати. Чи вам не здається, шановне панство, що оця міжнародна діяльність в освіті, а саме в вищій освіті, спрямована на співпрацю з такими університетами саме для того, щоб нас остаточно пожерли? І щоб нас остаточно пожерли в університетських спільнотах, тих університетських спільнотах, які завжди мали вплив на суспільну думку, і не лише на суспільну думку, а на суспільну політичну думку. Тобто, якщо це справді так, і якщо це правда, що це 60 університетів звернулися до НАТО із такою пропозицією, то це означає, що ми маємо бути надзвичайно насторожені у взаєминах з такими університетами. І маємо мати перелік тих університетів, і маємо кардинально переглянути нашу стратегію розвитку вищої освіти, що спрямована абсолютно на зовнішні зв'язки. Замість того, щоб усю вищу освіту спрямовувати на внутрішні потреби нашої країни і формувати винятково націєцентричну модель мислення молодого покоління. Спрямовану не назовні, не для того, щоб стати дешевою робочою силою в тих країнах, університети яких проти того, щоб Україна вступала в НАТО. А ми маємо виховувати молодих людей так, щоб вони працювали на розвиток своєї держави. І щоб ці люди тут, в нас, в країні, заробляли належну кількість грошей і знову ж таки вкладали їх у свій приватний бізнес. Тобто наша держава має вивчити запити, освітня інституція має вивчити запити, економічні запити держави і в контексті тих запитів працювати на розвиток вищої освіти, а не спрямовувати розвиток вищої освіти на інтегрування у цю так звану спільноту освітню, яка виступає проти вступу України в НАТО. Слухайте, можливо, це
отверезить хоч якісь освітні середовища. Я не кажу про те, що це може вплинути на лісового. Лісовий – це примітивна, убога маріонетка в руках соросівських картярів. Наше завдання – заходити в інші середовища і змінювати абсолютно стратегію розвитку вищої освіти, спрямовану на наш внутрішньоукраїнський державний інтерес. Тепер ви розумієте, шановне панство, чому історію писатимуть нам снайдери за гроші Пінчука. На превеликий жаль, те, що ми маємо з історичною нашою освітою, абсолютно вкладається в оцей лист, який написали 60 університетів світу, щоб Україна не стала членом НАТО. Інакше кажучи, ці так звані інтелектуали підписали вирок Україні і кинули Україну у пащу крокодила. Будьмо уважні з ворогом у білих європейських і американських рукавичках. І дбаймо винятково про свій освітній інтерес. Слава нації і смерть ворогам. І звісно, що в контексті цієї освітньої тематики я пропоную вам освітню книжку «Найкращий підручник з української мови в Україні». Я вам його вже колись пропонувала, але моя колега поділилася своєю монографією «Сучасна українська мова, самобутність, норма і, здається, як там, самобутність, норма і, господи, забула, і система, самобутність, норма і система. Ось ця книга моєї колеги Оксани Микитюк. Ми зараз з нею завершуємо дуже цікавий посібник «Мовна норма крізь призму доль видатних українських мовознавців». Така робоча назва цієї нашої праці. Отже, я виставляю стартову ціну для цього посібника – 1000 гривень. І завершую цю нашу з вами розмову так, як завжди. До того часу, поки ми не станемо нацією егоїстом, ми завжди будемо розмінною монетою в руках будь-кого – і політиків, і так званих небезпечних для нас інтелектуалів, які проти того, щоб Україна вступала в НАТО. Отже, моя пропозиція – 1000 гривень. Процедуру знаєте. Пишете на пошту свою пропозицію, я вам скидаю рахунки, перераховуєте гроші, і я тоді надсилаю вам цю книжку на нову пошту. Слава нації! Смерть ворогам, і їх поборемо.